Росія збільшить кількість військових літаків та вертольотів у Білорусі. Про це очільник Міноборони Федерації заявив під час зустрічі зі своїм білоруським колегою. За словами Сергія Шойгу, це задля безпеки спільного повітряного простору обох країн. Російська авіабаза винищувачів розташована у Барановичах. У новому році літаки Федерації з'являться і на аеродромі у Бобруйську. У жовтні Шойгу говорив, що на бойове чергування туди доправлять 12 бойових та 2 навчальних Су-27 і 4 вертольоти Мі-8. І про інші події цього дня дивіться далі в нашому огляді. Росія порушила принципи Світової організації торгівлі, коли запровадила обмеження у відповідь на міжнародні санкції, заявили у Сполучених Штатах. Свої обвинувачення торгове представництво США виклало у звіті на півсотні сторінок. Автори документа переконують, такі заходи з боку Москви порушують принципи відкритої торгівлі, що базуються на верховенстві права. Крім того, шкодять відкритому ринку і позбавляють споживачів вибору. Після окупації Криму Росією західні країни вдались до економічних санкцій проти Москви. У відповідь та вирішила заборонити імпорт продовольства із країн ЄС, США, Австралії, Канади та Норвегії. Саудівська Аравія не відкидає здешевлення чорного золота до 20 доларів за барель. Про це заявив аравійський міністр нафти Алі Аль-Нуямі. Він пояснив, навіть якщо коли ціни впадуть до 20-40 доларів, в ОПЕК не стануть скорочувати видобуток. Бюджети країн Перської затоки здатні витримати тривалий період такого здешевлення, адже тут собівартість видобутку становить лише 4-5 зелених за барель. Бензину у Криму менше, ніж на місяць. Про дефіцит палива на окупованому півострові заявив тамтешній невизнаний міністр палива та енергетики Сергій Єгоров. У сховищах АЗС і нафтобаз зараз трохи більше 14 тонн бензину і дизпалива для населення. Ще 27 тисяч тонн для роботи газотурбінних електростанцій. Цих запасів, за словами Єгорова, вистачить на 25 днів. Щоб вирішити проблему, самопроголошена влада півострова планує націоналізувати чи примусово викупити компанію «Кримінерго», яка входить в холдинг Ріната Ахметова. Російський валютний ринок лікуватимуть компанії-експортери. За інформацією кремлівських джерел, влада зобов'яже їх продавати накопичені долари. Йдеться про найбільші держпідприємства, такі як «Газпром», «Роснефть», «Алроса», «Зарубіжнефть» та виробник діамантів «Крістал». Щодня на ринок має потрапляти щонайменше 1 мільярд доларів. Слідкувати за цим буде спеціальна група, до якої, ймовірно, увійдуть офіцери ФСБ. Представники компанії урядову ініціативу не коментують. На своїй прес-конференції 18 грудня Путін обіцяв, що не планує вводити обов'язковий продаж валюти експортерами.